53 роки поспіль Бориспільська дитяча музична школа гостинно відкриває двері учням, які хочуть пліч-опліч іти з королевою звуків. Заклад вражає інструментальним асортиментом, завдяки чому кожна дитина може обирати будь-що на свій смак. Так юний музика Коля грає на саксофоні. Подобається, на ньому 9 клапанів. Я багато вже раз виступав на концертах, я люблю виступати. Крім шкіл, День знань відсвяткували і у музичному серці міста. За мир і щастя на планеті, наші світлі добрі, за те, що музика лилась далеко, аж за обрій. Цьогоріч заклад поповнився 85 першачками, з якими працюватимуть професійні педагоги. Спершу я дивлюся на дані дитини, на голос слухаю, а потім вже індивідуально до кожної дитини підбираю програму, підбираю твори, тому що кожній дитині, припустимо, одного віку, одні ті самі твори не можна давати. Всі зовсім різні і до кожної дитини треба дуже індивідуально відноситися. На урочистій лінійці, присвяченій Дню знань, першачків вітали батьки, керівництво музичної школи і влада міста. Поважайте один одного. Все починається з любові. І це зло, і ця ненависть, ворожнеча, яка, на жаль, і в нашому місті витає, її можна здолати лише одним – любов'ю. Тому я хотів би подякувати вашим батькам, які зробили дуже правильний вибір, не дивлячись на труднощі, які існують в нашій державі, в нашому місті, мабуть, в кожній родині, все-таки знайшли можливість і привели своїх діток до музичної школи. Анатолій Федорчук відзначив, у нас прекрасні, найкращі педагоги не лише на Київщині. До Дня Незалежності вийшов указ президента України Петра Порошенка присвоїти викладачеві музичної школи Сергію Сокуру звання заслуженого працівника культури України. Ця людина, як ніхто, дуже багато зробив для пропаганди нашого міста Борисполя, для виховання патріотизму в наших діток. Я з задоволенням хотів би вручити ці квіти. Сергій Михайлович, ви є наша гордість. Ще раз всіх святом. Вихованка Сергія Сокура Надія Корнієнко намагається не відставати від свого вчителя і вчиться у нього перемагати. Дівчинка є лауреатом багатьох всеукраїнських музичних конкурсів. Депутат міської ради Сергій Лінкевич привітав усіх зі святом. Закладу, а також Сергію Сокуру подарував книжку «Весільні українські пісні», над якою член Національної спілки композиторів України Марія Пилипчак працювала протягом 30 років. Міська влада ретельно слідкує за перемогами вихованців музичної школи і відзначає найкращих. Переможницею міського щорічного конкурсу «Молода людина року» в номінації «Відкриття року в галузі культури та мистецтв» стала Панкевич Марина Андріївна. Вона отримує диплом, статуетку та грошову винагороду. Першого вересня осінні дощі поступилися місцем сонцю, щоб першачки запам'ятали цей день не лише як один з найважливіших у їхньому житті, а й теплий. Колектив телеканалу «Бориспіль» вітає юних музикантів зі святом і бажає успіхів у навчанні, терпіння і натхнення.
Тетяна Підгурська, Юрій Юрченко. Новини, телеканал Бориспіль.